За словами заступника Красноармійського міжрайонного прокурора, 3 грудня до них звернувся житель Роденського із заявою про те, що з нього вимагають хабар у розмірі 4 тисячі гривень. Після прийняття і поступлення цього заявлення, в этот же день было внесено в единый реестр досудебных расследований. Непосредственно при проведении следственных действий был зафиксирован факт получения, передачи, получения денежных средств работнику Красноармейского РС от заявителя. Директор РЕМО Віктор Стародуб у телефонній розмові цю інформацію не підтвердив, але й не спростував. Зараз відкрито кримінальне провадження за фактом хабара за статтею 368, яка передбачає штраф від 750 до 1500 неоподатковуваних мінімумів або обмеження волі від 3 до 5 років.